Усім привіт! З вами знову Настя Вінтаж. І сьогодні буде знову таке дещо рандомне відео, як у мене останнім часом виходять на каналі. Це відео буде про такі життєві теми, як справедливість, здоров'я і віднайдення моральної або духовної, або ментальної рівноваги. Що мене до цих тем привело? Я останнім часом почала знову ходити на йогу. Був у мене період, коли я ходила на йогу десь протягом року, так нормально, стабільно, навіть по 3 рази на тиждень. Це було десь приблизно роки 2 тому. Я закінчила університет, і там паралельно ще з університетом почала працювати. І якось забула, знаєте, про такі штуки, типу, щось робити для здоров'я. Там з півроку тому я почала здавати. Точніше, моє здоров'я почало здавати мене. Почалися такі жорсткі болі в спині. Я побачила, що в мене тут такий горб прямо на шиї виріс, тобто хондроз такий. Я завжди в якомусь такому спортивному підтягнутому стані себе пам'ятаю. І я просто подивилася в дзеркало, я побачила, що я взагалі не та, якою я себе знаю, якою я думала, що я є, такою більш спортивною. Я не худою ніколи не була, в мене була така більш спортивна, підтягнута фігура. Що, реально подумати, ходила на роботу я таку офісну роботу, тобто там було з 9, з 10 приходила, і іноді бувало, що навіть і до 9 вечора сиділа. Тобто так от зранку і до нормального такого вечора. Закінчити цю роботу і почати все ж таки займатися своїм здоров'ям, тому що це все мене приводило в такий дещо жах. Почала знову займатися йогою, і ось чомусь саме сьогодні, п'ятниця, коли ми почали робити такі вправи вже більш складніші, вже на животі потрібно було зробити таку типу лодочку, човник такий. На животі піднімати там ноги, голову, таке вже більш складніше навантаження. На спину, на шию, на м'язи. Я зробила ці асани, ці вправи, і я вийшла з них, сіла і розумію, що я зараз, типу, десь лечу. Я сиджу, і моя там тренер, вона така: Настя, типа, все нормально. А я розумію, що вона просто так в голову почала, навіть не кружитися голова, а просто так приливати в голову кров, що я думала, що вона зараз просто зірветься, або я просто зараз вирублюсь і взагалі вирублюсь назавжди. Я, мабуть, хвилини 3 так посиділа, поки вже вся група почала робити інші асани, інші вправи. Скажу, що вся група моя, жіночки, молоді жінки, є і старіші жінки. Я думаю, що там від 30 років, думаю, так. І я одна там така 24 роки сиджу, втрачаючи свідомість. Просто від того, що зробила такий човник. А всі інші нормально. Да, кажуть там старенькі бабусі, старенькі дідусі, люди, що от зараз у молодих людей реально здоров'я таке, як у них там, не знаю, вже у 50 було, так? Тобто ми от молоді люди, які там вже після Чорнобиля народилися, у нас вже таке здоров'я, ми вже просто народжуємося. Як моя йогиня, вона сказала, що людина вже народжується і у неї вже є, так скажімо, список хвороб, на які вона буде хворіти. Тому що це там щось передається генетично, або вона просто вже народжується з якимось таким набором характеристик, якостей організму всередині, що вже відомо, коли вона чим буде хворіти і як це все закінчиться. Йшла і думала, що у мене просто від такого невеличкого заняття уже так боліла голова. Вона сказала, що це в мене просто реально такі нормальні проблеми з шийними цими хребцями. І так, насправді в мене є проблеми з шийними хребцями, як я раніше і казала, в мене ще півроку тому я побачила реально такий жорсткий хондроз. І до того у мене ще зі школи почалися такі нормальні проблеми зі спиною. Мабуть, кожна людина чула про сколіоз. В мене він є, і він в мене такий
досить складний. Він в формі S викривлення, тобто що от у грудному відділі, що в поясничному відділі. І до того це все тепер поскладнилося тим, що в мене ще і в шийному відділі є проблеми. Я не знаю, чи це від роботи, від тої сидячки, що в мене була, чи це просто якось в комплексі стало від того, що спина така в мене була крива. І в принципі можна було б сказати, що хренова, там не займалася спиною, але я займалася спиною. Я скажу навіть більше. Я з 4 років займалася народними танцями, балетом, ні жодного дня не пропускала, тільки хіба що коли хворіла. Тобто у цілій сумі я займалася танцями з 4 років і десь до 15. Тобто майже 11 років я займалася танцями. А от народні балети, хто знає, там такі нормальні розтяжки, нормальні такі навантаження. Кажуть же ж так, танці, балету, це ж постава, це там для спини дуже добре. Ось. Але чомусь от початку десь мого підліткового віку в мене почалися вже такі проблеми, тому що я почала, може, швидко рости і якось не встигала мої м'язи мене скріпити, мій хребет. І я почала отак от хитатися, і тому в мене він такий особразний, цей сколіоз, і вийшов. Хоча я і займалася танцями на той час, так, десь по 3-4 рази на тиждень. Дуже такі були мускулисті ноги, прес просто такий, спина дуже сильна була. Тому я навіть не знаю, як вона могла розхитатися з цим хребцем, якщо вона в мене була сильна. Спиною після цих танців ми пішли з мамою до так званого центру Євмінова, він називається, або центр спини в центрі Києва там є. Замовили дошку таку спеціальну Євмінова, вона до стіни кріпиться, потім спускається, ти на ній займаєшся. Просто тупа така дошка, така дерев'яна. І ти на цій дерев'яній дошці ще маєш якось підтягуватися, якось розтягуватися, займатися, щоб витягувався, розтягувався твій хребет. Я ходила на спеціальні заняття для спини в цей центр. Це було десь уже, от якраз коли я вже полишила танці, тому що ми почали займатися вже так серйозно спиною. Це 15-16 років. Займалася, потім почалося вже навчання, я думаю, там вже я полишила так активно займатися, звичайно. Потім десь на 4-му, на 3-му курсі я пішла в спортзал, і там вже займалася йогою так серйозно, і плавання в мене там було. Тобто, в принципі, реально такі в мене перериви на якийсь не спорт були от такі 2-3 роки. Потім я знову займалася, потім знову 2-3 роки. От у мене останні такі були, коли я знову не займалася. І реально за ці от останні роки я побачила, що в мене, спина, в общем, вообще стала така крива. Це в мене ще пішло до того, що в мене викривилося ребро. Тобто в мене воно так стерчить, я не буду навіть показувати, воно стерчить більше, ніж праве моє ребро. А справа в мене виріс такий, в зоні лопатки в мене виріс такий нормальний горб. Тобто реально, коли я нахиляюся, коли от на йозі наша тренер, вона нас фоткає, коли ми в яких позах. І коли я, тільки завдяки їй я побачила, реально впевнилася, що в мене є горб на спині. І просто коли думаю, скільки я всього робила для моєї спини, скільки я часу витратила, скільки я займалася, поки інші там, не знаю, дівчата, в свої 13-14 років входили там, не знаю, по компашкам, по всяким, типу, гульки-пульки, дискотеки, а я там стояла в цей час біля станку, не знаю, розтягувалася, 3 поти з мене зливалося, потім я на сцені там десь виступала, переживала. Поки там всі насолоджувалися життям, так, я скажу, що там я теж насолоджувалася, тим, що я там займалася, тим, що я була на сцені, в мене дуже добрі друзі залишилися після моїх танців. Але просто, реально я вкладала якісь сили, так, фізичні, в мою спину, в те, щоб в мене все було нормально зі здоров'ям, фізично. І врешті-решт стало, як стало. Тобто, отак. І я просто думаю, що деякі люди взагалі нічим не займаються протягом життя, і в них все ок. Я пішла, думала про це, мені так прекрасно стало.
Ну, тобто, я просто... Це нічого не сказати, прикро. Як так можна так все життя займатися і врешті-решт все рівно бути хворою. І це вже не виправити, це вже кості. Мені 24 роки. Це тільки якщо мені ламати кістки, тобто робити спеціальну операцію, не знаю, і то, що з цього вийде, не буде чи з цього гірше. Просто треба буде усе життя мені займатися йогою, плаванням, усім. І все. І я вже нічого не виправлю. Це дуже прикро. Чому так? Я не знаю, чому так вийшло врешті-решт. Може і карма, не знаю, може бути. Але я просто кажу до того, це все, що так, це все несправедливо, можна далі жалітися на це. Але я просто розумію, що, це навпаки мене буде спонукати до здорового способу життя. У мене не буде ніяких вибачень, як люди можуть почати займатися спортом, в спортзал ходити, там просто займатися чимось, і потім кинути, забити, да? В моєму випадку це не прокатить, тому що якщо я заб'ю, я взагалі стану як гарбун такий. І все буде дуже погано, або я просто стану інвалідом, тому я реально не можу забити на це. Мені просто життєво необхідно тепер займатися спортом. Ось. Це я знайшла таку позитивну сторону в цьому. Займайтеся своїм здоров'ям, не забивайте на нього. Ставтеся дуже уважно до себе, ставтеся дуже уважно до своїх рідних. І робіть якісь ресерчі або дослідження на тему здоров'я, читайте про це. Особливо слідкуйте за своєю спиною, якщо у вас особливо сидячий спосіб життя, або, не знаю, слідкуйте за вашою дитиною, за її не лише поставою, але слідкуйте за тим, щоб ця постава була не крива, як потім виявилося у мене. Отака, перекошена, з сколіозом. Як у всьому цьому знайти ментальний спокій, або ментальний баланс, або духовний баланс? І я до цього поставилася з філософської точки зору. Я це прийняла. Я прийняла, що я завжди буду кривою. І навпаки ще, можливо, сказати дякую, що в мене взагалі хоча б є руки і ноги, що я в інших планах здорова, більш-менш здорова, і що усе ще не стало гірше, ніж могло би бути. Я скажу вам, якими б не були ваші проблеми, прийміть їх, це по-перше. По-друге, подумайте, що я можу зробити, щоб це не стало гірше. І третє, що я можу зробити, щоб усе стало якомога краще. Навіть якщо не ідеально, навіть якщо, я ж кажу, є такі, які вже невиправні проблеми, навіть якщо ця проблема також з ряду невиправних, просто подумайте, що я можу зробити, щоб не стало гірше, і що я можу зробити, щоб усе ж таки, але якось стало краще. Друзі, сподіваюся, я вас не зовсім сильно пригрузила своїми розказами. Я не хотіла нікого засмучувати ні в якому разі. Просто хотіла поділитися тим, що в мене є в житті. Можливо, я комусь допоможу тим, що я розказала свою історію. І я бажаю вам натхнення, я бажаю вам внутрішньої сили, внутрішньої впевненості. І не розчаровуйтеся, будь ласка. Просто ставтеся з гумором. Приймайте все і знаходьте рішення. І скажу вам па-па, до наступних зустрічей. Пишіть в коментарях, можливо, хтось захоче також поділитися своєю історією. Дуже вам вдячна за підтримку і до нових зустрічей.